Втрата крові. За нею приходить смерть. Сьогодні подібний випадок ми розглядаємо як злу випадковість. Адже медицина володіє новітніми засобами компенсації крововтрати. Однак до 20-го століття фінал для людини, що втратила кров, був фатальним – смерть. Але 20-те століття приносить унікальний винахід, який зберігатиме життя мільйонам людей. Тепер консервована кров має довготривале використання. Її можна транспортувати на великі відстані. І автором цього відкриття стає наш земляк – Олександр Богомолець. Формула консервації не приховується і не патентується. Її просто дарують світові. А далі Богомолець здійснює не менш важливі відкриття та винаходи. Про сполучну тканину, про артеріальний тиск та, зрештою, створює всесвітньо відому сироватку АЦС. І все це народжується у надскладний історичний період, де смерть дихає у спину кожному від народження і до останнього дня. Одиниці, перемагаючи цей складний історичний етап, здійснюють відкриття планетарного рівня, інші йдуть у забуття. Олександр Богомолець. В опозиції до смерті. «24 травня 1881 року начальник Лук'янівської тюрми доповідає генерал-губернатору. Політична злочинниця Богомольцева благополучно розродилась від ноші сином. Невдовзі суд. Суд ідет! Прошу встать!» Прокурор Стрельников доводить, що вся сім'я, з якої походить Софія Богомолець, непримиренно ставиться до царського уряду. Він вимагає для усіх підсудних смертної кари через повішення. Суд задовольняє вимогу прокурора. Але для Софії Миколаївни згодом змінює вирок. 10 років каторги. І саме своєю появою на світ у відповідний час, у відповідному місці, маленький Сашко рятує матір від смерті. Микола Прясецький, батько Софії, не гаючи часу, вирушає до Києва. В Лук'яновской тюрьме Александр Александрович пробыл 2 недели. А через 2 недели Софью Николаевну, его мать, вызвали на очередной допрос. И этого ребенка в корзине для белья вынесли на улицу и отдали отцу Софьи Николаевны, который за ним приехал. Сашку вже 9 років. Його батько робить неймовірні зусилля, щоб отримати дозвіл на побачення з дружиною, але марно. На бік Богомольця стає Лев Толстой. Лев Толстой мав вплив в суспільстві. Не маючи можливості самостійно вирішити питання з дозволом протягом тривалого часу, після листів Льва Толстого, після його ходатайства, нарешті вони отримали дозвіл. А далі в тисячі кілометрів. За обрієм кара – карійська каторжна тюрма. Зі спогадів Олександра Богомольця. «Ми приїхали на кару. Я мав щастя обняти свою матір, замучену і майже вмираючу». Софія Миколаївна через бунтарську вдачу та важкі каторжні умови вичерпує свої сили. Часті голодування, участь у тюремному бунті, утечі та збільшення терміну каторги з 10 до 19 років катастрофічно підривають здоров'я молодої жінки. Це не були просто голодування, це не були просто спроби втечі. Це була спроба довести існуючому уряду,
що він є слабший, що він не подолає ідею і внутрішній стан, який є в людях. Тому що вони боролися не за квадратні метри, не за землю, не за коштовності. Вони боролися за те, щоб в державі покращили життя. І за це вони готові були покласти своє життя на кон. І Софія Ніколаївна вже була в крайне тяжелому стані. У нее была открытая форма туберкулеза, она очень сильно кашляла, у нее были кровотечения. И моему деду, то есть Александру Александровичу, разрешили бывать у нее каждый день, а Александру Михайловичу два раза в неделю. Життя підносить Сашку наступний урок. Помирає мати. Чоловік Софії Миколаївни намагається виконати заповіт дружини – поховати на рідній Україні. Вони майже місяць чекають дозволу на перевезення праху на Україну. Зі спогадів Олександра Богомольця. Мертва, вона лежала у нетопленій хаті. А ми з батьком жили у сінях за завіскою. Але прийшла відмова. Повернулись ми додому осиротілі, вбиті горем. Дуже складно уявити, як воно було насправді, коли 9-літній хлопчик знаходиться в нетопленій хаті поряд з мертвою мамою. І розуміючи дитячу психологію, і взагалі думаю, що справді в той момент могла зародитись і мусила зародитись ідея, як продовжити людям життя, як зберегти життя тим, хто ще залишається живий, як боротися зі смертю. 1911 рік. Наукові авторитети царської Росії скеровують Олександра Богомольця до Франції для підготовки професорського звання. З листа Олександра Богомольця до батька. Ходив до Лувра дивитись Венеру Мілоську. Налаштувався чомусь упереджено, але мушу зізнатися, що вона справді сама довершеність. Тіло, особливо плечі, груди і верхня частина живота, як живі, ледь не дихає. Зустріч Богомольця з уславленим професором Анрі триває кілька годин. Згодом Анрі напише професору Володимиру Філатову. «Не розумію, навіщо цей добродій приїхав до Парижа? Годилося б нам у нього повчитися». Богомолець очолює кафедру загальної патології Саратовського університету. Тиф, малярія, холера чинять смертельний наступ на жителів губернії. Медичних кадрів не вистачає. Він був одним з керівників і практично просував ідею перших жіночих медичних курсів. І ці курси він утворив і очолив в Саратові в свій час. Продовження віку людини – це справа його життя. Він вивчає фактори, які впливають на старіння людського організму. Олександр Богомолець. Величезне значення для здоров'я організму, для його довголіття має стан нервової системи. Необхідно виховувати свій характер. Надмірна подразливість, яка призводить до чвар, скорочує життя. Богомолець на порозі нового відкриття про значення сполучної тканини в боротьбі з хворобами. Молодий професор наважується навіть критикувати думку Мечникова, який недооцінював значення сполучної тканини. Соединительная ткань – это в организме человека и животных – это то, собственно говоря, что соединяет клетки, рабочие клетки, которые не только соединяют, что, в общем-то, было известно, но они и реагируют сами на то, что происходит в организме. Сполучна тканина – це та тканина, яка відає найбільшими трьома іпостасями. Перше – в
вона виконує трофічну функцію, тобто забезпечення живлення і так далі. Вона виконує пластичну функцію, ріст, розвиток, і вона виконує захисну функцію. Молодий професор ставить перед собою чергове завдання – створити чудо-ліки, які підсилюватимуть реактивну функцію сполучної тканини. Адже, на його думку, старіння організму починається саме у сполучній тканині. Росією котиться жовтнева революція. Олександр Олександрович на боці пролетаріату. У лабораторії Саратовського університету Богомолець з учнями проводить десятки, сотні експериментів, щоб врешті створити чудодійний препарат. Але молодий професор не завжди знаходить підтримку з боку старших колег. З листа Олександра Богомольця до професора Філатова. Тут доктори намагаються пекти дисертацію, не вміючи вимити чашку, а спікши її зникають, щоб добувати гроші. Деякі тутешні світила вибудували собі будинки і дуже деморалізують молодь, яка вчиться. 1924 рік. Богомольцю нарешті вдається отримати антиретикулярну цитотоксичну сироватку – АЦС до сполучної тканини тварин. Випробування препарату на мишах проводить його учень Йосиф Нейман. Результати шокуючі. Адже при зараженні білих мишей поворотним тифом та при введенні згодом стимулюючих доз АЦС 75% тварин збережено життя. Ті, що не отримали сироватки, гинули всі до однієї. Богомолець здійснює нові відкриття. Іменно їм було показано, що в цих серед мельчайших сосудів основне значення мають артеріоли. Це мельчайші сосуди, які снабжені мишечною оболочкою. От вони іменно регулюють артеріальне давлення. Другий Московський університет запрошує Богомольця вести кафедру з патологічної фізіології. До того ж, у Москві він організовує онкологічну лабораторію та стає найактивнішим організатором першого в світі Центрального інституту переливання крові. Дідусі було доказано, що перша група крові, вона універсальна. І її можна переливати всім. Вона універсальний донор, говорив дідусі. И на тот период существовало представление, что кровь от донора обладает только заместительными свойствами, и только она необходима в тех случаях, когда нужно возместить соответствующую кровопотерю. Однак Богомолець та Богданов, директор Інституту переливання крові, намагаються заглянути набагато глибше у потенційні можливості крові. Під час невдалих експериментів на собі помирає Богданов. Інститут очолює Богомолець. Він ставить перед колективом амбітне завдання – розробити надійну технологію консервації крові, оберігаючи її від небажаних хімічних змін. І ось результат. Вперше в світі винайдено формулу консервації крові. Тепер кров, заготовлену в Москві, перевозять залізницею в Тбілісі і навіть в Хабаровськ. І там успішно переливають хворих. Це створення сіті коллекторов, пунктов, доставки, сосредоточения в крупных городах, распределение по фронтам. Это целая сложная система. Возглавлял это дело Багдасаров, а научным идеологом всего этого был и очень успешным Александр Александрович Богомолец. Академік Богомолець вирушає на конгрес до Парижа. Французькою мовою Олександр Олександрович виголошує доповідь про терапевтичну дію переливання крові при інфекційних захворюваннях. Авторитетний професор Канюї таки змушений визнати – все нове тільки в СРСР і тільки з лабораторії Богомольця.
а в нагороду – золота медаль цього високого форму. Повернувшись до Києва, Богомолець знаходить на столі листок паперу, на якому вказані прізвища працівників академії, які через політичне недовір'я потрапили під слідство та позбавлені місця роботи. Не скидаючи пальто, Богомолець одразу ж телефонує у ЦК КПБУ. Через кілька хвилин він відправляється у високі кабінети. Науковці врятовані. І це робить людина, яка жодного дня не була членом Компартії, але яка мала великий вплив на країну, в якій працювала. Продовження людського життя до 130-150 років. Ця ідея і далі не полишає Олександра Богомольця. Коли в мене виникає задум якогось експерименту, наді мною зависають десятки проблем. Як добути тварин? Де дістати реактиви? Як обігріти приміщення? Антиретикулярна цитотоксична сироватка Богомольця для людей створювалась з кінської сироватки. Канеї імунізували селезінкою та кістковим мозком, лімфатичними залозами людей, практично здорових людей, які загинули, випадково загинули. І після цього у коней вироблялися антитіла, і ті антитіла у вигляді сироватки вводились людині. Академік переконаний, що сироватка АЦС здійснюватиме потужний ефект на сполучну тканину, призупиняючи старіння організму. Далі – клінічні випробування. Її функція реактивуюча була. Вона заставляла організм боротися самим проти тої інфекції. Адже, навіть, скажімо, онкологічні захворювання чи інші захворювання пов'язані із зменшенням загальної реактивності організму. Якраз ось в низьких дозах антиретикулярна цитотоксична сироватка, вона збуджує активність ретикулоендотеліальної системи. І вона збуджує активність сполучної тканини. І фактично включаються ось ці моменти, які дозволяють залучати той резерв для протистояння хворобі. Ідею про те, що людина здатна жити до 150 років, він намагається підкріпити доказами. Богомолець відряджає наукову експедицію в Абхазію. Факти на його користь. Там живе чимало довгожителів. Навіть Анрі Барбюс, мандруючи Кавказом, згадував 140-річного старця, який частував його чаєм. Тоді з'являється сенсаційна праця Богомольця – «Продовження життя». Сталін дуже цікавився і дуже покладав великі надії на сироватку Богомольця, бо ідея – це була продовження життя. І Сталін, мабуть, розраховував, що він буде 100 чи там 150 років жити саме завдяки цій сироватці. І коли Олександр Олександрович помер, значить, у віці 65 років, коли Каганович доложив Сталіну, що от президент Української академії наук Олександр Олександрович Богомолець помер в Києві, Сталін сказав не дуже таку коректну фразу, де не дуже от сволоч, обманув. Хоча Богомолець не обманув. «22 червня 1941 року. Плани науковця зруйновано. Німці просуваються вглиб Радянського Союзу. Академію наук Української РСР евакуюють в Уфу. У вагони завантажують бібліотеки, наукові експериментальні лабораторії, приладдя, технічні засоби. Уфа. Саме тут стрімко відновлюється виробництво АЦС. Активно втілюється ідея консервації крові. Син Олександра Олександровича, Олег Богомолець, налагоджує мережу колекторів забору крові та транспортування її на фронт.
Переливання крові організовано у 54 військових госпіталях. Саме оця система консервації, транспортування, зберігання і переливання крові, вона зберігла життя соткам тисяч людей. З фронтових госпіталів приходять приємні повідомлення. АЦС дає нечувані результати. Лікарі констатують, що сироватка здійснює позитивну роль при пораненнях та відмороженнях, при вогнестрільних переломах трубчатих кісток, при переломах та гнійних септичних захворюваннях. До того ж, АЦС дає позитивні результати і при ракових захворюваннях. Олександр Олександрович говорив про те, що якби не було диспозицій або змін в сполучній тканині, то, можливо, б і не виникав пухлинний процес. Сконцентрувавши на цьому свою увагу, саме його учні, його послідовники розширили ці дослідження, поглибили їх і зрозуміли, що дійсно є регуляторні можливості, є великий потенціал для того, щоб підняти і активізувати роль сполучної тканини, тому що саме там знаходиться велика кількість компенсаторних факторів, механізмів, які можуть організму допомагати не лише в боротьбі з пухлинним процесом, а вони могли бути і надзвичайно важливими для продовження тривалості і якості життя людини. У 1944 році академік повертається у Київ. І знову старт. У нього чудові учні – Кавецький, Нейман, Сиротинін, Горєв, Спасокукоцький, Медведєва. Незважаючи на свій фізичний стан, він продовжує активне наукове життя, віддаючи усі премії за вищі нагороди державним фондам. Мы ели все то, что ели все. Когда не было, значит не было. Причем уже дедушка и так, и всякими путями. Он все равно чувствовал, что ему дали, скажем, больше хлеба, чем дали другим. Туберкульоз, на який богомолець хворів з юних літ, загострюється. У 1946 році він знову переносить пневмоторакс. Академік Стражеско тричі на день приїжджає до хворого, щоб врятувати йому життя. Однак 16 липня богомолець помирає. Це була магічна заразительна фігура. Це не просто вчений здобувач фактів, а це вчений здобувач фактів, який здобуває їх з пристрастю. Його заслуга в тому, що від цього батька пішли такі діти, як онкологічний, інститут онкології, інститут фізіології, інститут обміну ендокринології та обміну речовин, інститут геронтології. Неймовірно, як системно він міг мислити. Це, знаєте, як от коли людина пише музику, один може наспівати мелодію, а другий може написати музику для симфонічного оркестру. Тобто він в науковому полі, він писав музику для симфонічного оркестру, він міг диригувати всім організмом. Олександра Олександровича везли до його могили на гарматному лафеті. Так ховають полководців. Уявіть собі, війна, середній час відновлення німецького солдата після поранення. 20 днів. Середній час відновлення радянського солдата після поранення. 14 днів. Здавалось би, 6 днів різниця, але це мільйони, так би мовити, солдата днів на фронті. Можна тільки собі уявити, що це означало, який вклад цього факту був у перемогу. Ось чому лафет, ось чому пошана, як самим великим полководцем.
Thank you.